Купити техніку – це лише початок. Найважливіше починається вже після. Монтаж, запуск, сервіс та підтримка. Саме тому сьогодні ми поговоримо про те, як ми супроводжуємо наших клієнтів на кожному етапі. Від першого дзвінка і до повноцінної роботи заводу. Як відбувається сервіс та супровід клієнтів після покупки асфальтобетонної установки? Ми супроводжуємо клієнта від першого звернення і аж до повноцінного запуску заводу в роботу. Для нас важливо не просто продати техніку, а допомогти клієнту успішно запустити виробництво. Що таке шеф-монтаж і як це відбувається? Після покупки установки ми надаємо нашому клієнту двох наших спеціалістів. Один відповідає за електричну частину, інший за збірку і монтаж заводу. Вони виїжджають безпосередньо на об'єкт клієнта та супроводжують процес аж до першого запуску установки. Тобто клієнт не залишається сам із технікою? Звичайно, ні. Ми повністю супроводжуємо наших замовників. Допомагаємо на етапі монтажу, налаштування, запуску та подальшому обслуговуванні обладнання. Як замовити запчастини або сервісне обслуговування? Усе максимально просто. Клієнт залишає запит на робочу пошту або за номером мобільного телефону, як йому зручніше. Після цього ми готуємо комерційну пропозицію, в якій зазначаємо вартість, строки виготовлення та поставки і надаємо повні технічні характеристики. А як проходить процес співпраці далі? Після погодження всіх деталей ми підписуємо договір та запускаємо замовлення в роботу. Ми завжди стараємося бути максимально відкритими щодо термінів, вартості та умов співпраці. Чи є якісь переваги для постійних клієнтів? Так, звичайно, у нас діє система лояльності для наших клієнтів. Ми цінуємо довгострокову співпрацю та завжди стараємось запропонувати максимально вигідні умови. Чи працюєте ви через дилерів? Так, у нас є офіційні дилери, які працюють напряму від заводу. Це перевірені партнери, через яких також безпечно можна замовити техніку та обладнання. А якщо компанія хоче стати вашим офіційним дилером? Ми відкриті для співпраці. Для цього потрібно звернутися до нас напряму, і ми обговоримо всі умови співпраці і можливості співробітництва. Що для вас найважливіше у роботі з клієнтами? Для нас важливо бути партнерами для клієнта на кожному етапі. Від вибору техніки до постачання запасних частин та сервісного обслуговування вже під час роботи заводу. Ми завжди залишаємось на зв'язку та готові допомогти.